відкривають пам'ятник героям Небесної Сотні під супровід ритмічного бою по металевих бочках. До скверу Устима Голоднюка прийшли 500 осіб, каже заступник міського голови Бережан Олег Захарків. Люди виконують державний гімн. Викладач Бережанського агротехнічного інституту, в якому навчався герой Небесної Сотні Устим Голоднюк Стефанія Білик, читає свій вірш, присвячений пам'яті загиблого майданівця. І сумління залишиться чистим, лиш безмежна провина за мамину вічну журбу. Ми достойні сини, не бандити і не терористи. Наша сотня небесна продовжить свою боротьбу. Право відкрити пам'ятник надали батькові Устима Голоднюка Володимиру Голоднюку, автору макета, заслуженому художнику України Олегу Шупляку, учаснику Євромайдану Петру Кузєву та міському голові Бережан Володимиру Музичці. Пам'ятник героям Небесної Сотні освятили. Люди поклали квіти до пам'ятника і запалили свічки. Небесна Сотня не вмерла. Вона живе. Я хочу, щоб ми завжди, от як ми маємо змінитися, я думаю, що ми просто повинні радитися з тими людьми, які за нас поклали життя. Ми повинні завжди пам'ятати про них, і вони повинні стати нашою совістю. Тоді Україна буде такою, про яку мріяли вони. Заступник міського голови Олег Захарків розповідає, поставити пам'ятник героям Небесної Сотні у Бережанах вирішили 27 березня 2014 року. У місті оголосили конкурс макетів, у ньому взяли участь четверо бережанців. В центрі міста було вивішені такі стенди, де власне на тих стендах люди мали можливість поглянути, подивитися на різноманітні проекти і визначили і провести голосування. Так, по наших приблизних підрахунках, десь 1500 бережанці були визначили власне оцей проект. Автор пам'ятника, заслужений художник України Олег Шупляк. Він займався розробкою проекту безкоштовно. Нижня частина це символізує барикади, гранітну бруківку, і з цієї бруківки, з барикад, проростає паросток нової, щось нове світле. Тобто ця національна ідея, яка довго чекала на те, щоб вирватись назовні. Це, власне, верхня частина, вона також символізує крила Небесної Сотні. Але пам'ятник довершеним виглядає у вечірню пору доби, тому що основний задум – це колона світла, тобто промінь світла, який зринає в небо, і він, власне, символізує чистоту цієї ідеї, чистоту і воїнів світла, героїв Небесної Сотні, їхні душі, які ринуть у небо. І разом з цим це колона світла, яка тримає небо, про яке говорив Устим Голоднюк, коли він казав, що небо падає. Верхню частину пам'ятника, пластикові крила, виконав майстер з міста Козова Андрій Огірок. Їхня вартість – 60 тисяч гривень. Над нижньою частиною пам'ятника – це металеві конструкції та бруківка – працювали майстри з Бережан. Серед них Петро Осадца та Володимир Захарків. Загальна вартість пам'ятника героям Небесної Сотні – майже 125 тисяч гривень, каже Олег Захарків. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.